Анастасія Ковальова, яку підпалив співмешканець, померла. За життя дівчини 8 днів переживала вся країна. 10 липня у дівчини зупинилося серце. Їй встигли зробити дві операції з пересадки шкіри. Стан Анастасії довгий час залишався стабільно важким. 85% її тіла покривали опіки. Зловмисник, який підпалив 22-річну дівчину, перебуває під вартою. Прокуратура перекваліфікувала справу з замаху на вбивство на навмисне вбивство з особливою жорстокістю. Наш телеканал приєднується до співчуттів рідним і близьким Насті.